Міняється швиденько. Ходіть до нас зразу, пані в червоному. Так, так, ходіть сюди, бо це штраф. За те. Так, так, так. Ближче, ближче, не встидайтесь. Та я не знаю, що таке. Та як ви інші, це самі файні. Хто три рази програє, буде розступитися рідна земля. Та як буде? Має бути файно, беріть він і танцюємо далі. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. А ви з ним танцювали? Ні? Я пожартував. Беріть він і ходіть до нас. Вся пані зараз буде дуже крута дівчина. Це буде перша дівчина на селі пані. Нікола у Олі з'їздить. Ви що? Поїхали! Ай-яй-яй-яй-яй! Ходіть до нас! Як це що? Це вдягайте, а там розберемося! О, молодець. Добре, поїхали, беремо війник. Дружка, ходіть до нас. Я сам в шоці. Поверхна ти вже. Ходіть до нас, так, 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 так. Пані, ще раз, як ви програєте, то будуть чудеса. Дивіться, яка ви файна дівчина. Ходіть в зеркало, чи? Танцюємо далі. Ходіть до нас, так, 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 то ви. О, ви колись плавали? Ні. Прийдеться. Що, за штурмана? Поїхали далі. Ходіть до нас, правда. Хтось щось загубив. Так, так, пані, зразу до нас, ви ще не знаєте. Коля, Микола, я тебе щось не впізнаю. Ні, що собі? Все вище, ти вище. Куліка. Я навіть не сподівався, що ви ходили до нас. Третій раз, це чудеса. Дивіться, ця дівчина програла три рази. Зараз вона сідає тут біля музикантів і почекає своє чаю. Я візьму цього козака. Ходи, друже, до нас. То всі будуть пропонувати тобі ходити. Та то в таких панталонах, що... Вірастюк,
хто в них ходив. Якби не ці панталони, він був би не виграв ніколи. Ну, кигне до гори. Силові заліз, ви розумієте. Поїхали далі. Та ще є одна, ну! Зразу до нас, друже. Залежи. Зелененькі, бирюзові такі. Я-я-я. Поїхали. Дружба не до нас. Знаєте, це свого роду такий показ мор. Кому приглянеться якийсь одяг, ви можете придбати. Якщо хтось може скоче взяти оптом, то ми дамо дешевше. Поїхали. Ходи до нас. Все піде. У нас все розмірка, знаєте. XXXL. До нас. Підійде, він певно спортсмен. Танцюрист чи? Ні. Бодібілдинг? А що, так просто? У мене от від природи прес добрий. Всі качають кубіки, а я один кубік такий великий. Він їх виїхали. Оце воно зала. Ні, це в мікрофон не кажи, то що ти казав. Привіт. Ну. Та де вкаєш? Та не туди. Ну. Поїхали. У мене є така чуйка, ви знаєте, що зараз вже хтось з хлопців третій раз пограв. Я який ти файний козак, як ти ще не знаєш. Василько, Василько, ти чуєш? Ти наш Василько файний. Я не знаю, вам то сказати, пане дружба, але ззаду в нас не можна. Хоча б ти... Щось вони заплуталися, нараду аж провели. Що це вам дали? Бабча гуляє. Я сказав, що бабча гуляє. Бабча гуляє, ми гуляємо і танцюємо. Гарний конкурс. Поїхали. Друже, ходи. Кажи вам. Грицики цей факт. Люди, це кума, якщо у вас бананки по кукурудзу є, не знаю. Приїхали. Слухай. Ну мені ж шкода його, розумієш, він так запритулив до неї файл. Ну що я буду від хлопця забирати? Поїхали. 50 євро кожна деталь. Поїхали. По цілому залу ми групуємося. Іванко. Дай 5. Наш колега. Іванко, як тебе звати? Дивіться, у нас була дівчинка, яка три рази програла. Де вона є?
Дівчинко, мене вас як зла. Іринка. Слухайте, вас піганий тандем зарабує. Горболяда. Раз, два, три. Супер. Давай, ласка, покажи, покажи майстер-клас. Та десь пішов, та що зробиш з собою? Та пендлюри ключи. А давайте ми области, ми їх підтримаємо. Іринка. О, о, і Васик вже трохи спогнув, що треба робити. Пиши. А що ж будете нині знімати чи ні? Чи ви ще довго літа там співати, ви будете ще ходити? Вам чи гуляєте?